Доброго дня. Доброго дня. Я вітаю вас. Доброго дня. Привіт. Роман знає, звісно, привіт. Як справа? Катя в шоці. Сонце, ну ти що? Нам піти чи можемо тут? Нормально. Нам всем не просто, мы все правильно делаем. Тик-токи все поддерживают. Да? Только мы оккупировали тик-ток. Все правы. Доброго дня. Да, спокійно, відпочивайте. Вам це потрібно. Військовослужбовець. Хочу подушити. Наказ головнокомандувача пожати руку стати хочу. Та ні, не вставайте, я сам. Оскільки ви поранення грудної клітки, ложені переломи ребер. Розрізані частки правої легені. Дякую. Надано допомогу. Відпочивайте. Доброго дня. Це цивільна людина. Директор приватного зоопарку, умовно кажучи, і ветеринар. Постраждали всі звірі під гостромелем, на жаль, але він спасся. Водій того самого журналіста. Да. Вітаю. Як ви? Все добре, сьогодні вже хоч відпускаємо, вже вам випускали. Подужуйте. Дякую. Тримайтесь, хлопці. Дякую. Щасливо.